Це шестирічний Бім. Сьогодні із ножовим пораненням його доправили до Хмельницької районної лікарні ветеринарної медицини, що у селі Шаровечка. За словами головного лікаря медзакладу Кирила Чумакова, лезо ножа, яким поранили тварину, має 18 сантиметрів. В лікарню собаку доправили у важкому стані. Операція тривала 40 хвилин. З обломаною ручкою. Якщо обломана ручка, це з якою силою треба було бити, що ж обломалась ручка. І я більш ніж впевнений, що билась з такої сторони, з лівої сторони, людина якась, ну, хоч трошки знає анатомію тварини. Це міг бути людина, яка займається забоєм скота, свиней, чи це могла бути людина, яка якимось чином пов'язана з тваринами. Власник шестирічного Біма Костянтин не на камеру розповів, собака вранці повернулася додому пораненою. Чоловік одразу відвіз тварину до ветлікарні, що у Шаровечці. Голова Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Олена Голубнича вважає, людина, яка поранила собаку, є соціально небезпечною. Та додає, не вперше у Хмельницькому члени її організації зіштовхуються із жорстоким поводженням з тваринами. В даному випадку, я думаю, що повинні бути якісь свідки, і господарі собаки обов'язково повинні їх знайти, обов'язково повинні довести цю справу до кінця, тому що ну не дати, щоб цю справу закрили так, як більшість наших справ по жорстокому поводженні з тваринами, по знищенню тварин, по отруєнню тварин і так далі. А стосовно того, хто це зробив, ви знаєте, ну я цю собачку бачила, вона абсолютно адекватна, вона зовсім не агресивна. 12:20 реально пішов виклик на службу 102 про те, що собаку поранили ножем. Прибувши на місце події, заявник повідомив, що собака має ушкодження ножові, але ні до кого претензій немає і не буде написати на яку заяву. Тому патрульні відібрали зустрічну заяву, що претензій немає. За словами Романа Мартинюка, за відсутністю заяви від власника шестирічного Біма, правоохоронці не можуть порушити кримінальної справи та притягнути до відповідальності підозрюваного у жорстокому поводженні з твариною. Вікторія Бондар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.